Привіт! Сьогодні ми їдемо в Китай. Точніше, в Китай-город, це в Кам'янець-Подільському районі. Сьогодні там свято села, на яке запросили і нас, і всіх вас. Назва села Китайгород насправді жодного стосунку до Піднебесної немає. Але винахідливі китайгородці цей збіг уміють використовувати. Я особисто не знаю, що саме написано китайською на цій стелі, але надіюся, що наші співвітчизники спромоглися уміло передати ієрогліфами якесь доброзичливе і мудре послання китайців. Тому, сповнені перечуття сміливих і яскравих вражень, рушаємо в Китайгород. На автобусній зупинці, якою місцеві жителі вельми пишаються, вивішують важливі для селян оголошення, як от зараз. Тут програма є святкування Дня села. В 15-й годині святковий концерт в сільському клубі, це поряд. 18:00 – дружня зустріч з футболу на шкільному стадіоні. В 21 – святкова дискотека в сільському клубі. Для всіх людей, для всього населення, кожен може собі щось вибрати. Але вранці всі китайгородці на службі Божій, бо саме на свято вшанування цілителя Пантелеймона і відкрили сільську церкву на місці колишньої, старовинної, від якої залишився один лишень фундамент. На ньому і звели новий храм, керував усіма будівельними роботами оцей чоловік. До нього і підходимо з запитаннями. Церкві було б сьогодні вже 230 років. Ну, її розвалили в 64-му році, 1964 рік, чи у 1989 році розрішили нам строїти. Ми розібрали церкву за місяць, ми розібрали церкву, за рік ми построїли, от яка вона є. Це робило село. Село внесло 64 тисячі грошей. Самі люди? На русські. Нам ніхто так не допомагав, тільки село. І робили ми тільки в вихідні, неділя і коли свято. В будні дні всі були на роботі. Робили в радгоспі, тож роботи було. А директор радгоспу годований, допомагав дуже нам технікою. Будували церкву і за свої гроші, і своїми силами. А що всі будівельні роботи проводилися тільки на вихідні та на свята, нехай релігійних селян за це на небі не покарають, а винагородять. А на храмове свято, яке випадає на Будень, на службу Божу намагаються потрапити всі. Тут ми й зустріли підприємців-садівників, які люб'язно погодилися показати нам свій сад, але категорично не захотіли зніматися на камеру. Мовляв, не такі вони вже й успішні і багаті, щоби про них розповідати на всю область. Та ці троє садівників, котрі на своїх та своїх батьків паях заклали сад, у числі інших підприємливих жителів і є найбільша надія села. Тож у своєму саду чоловіки вирощують інжирні персики, черешні, сливи, абрикоси та інші фрукти, працюють від зорі до зорі, а урожаїв, яких хотіли б мати, поки що не мають. Вже 2 роки заважають весняні заморозки. А цього підприємця, який віз у своїй машині з Кам'янецького ринку вирощених до рідних кролів, ми спинили просто на дорозі. Це Микола Овчарук, в недалекому минулому приватний підприємець, а тепер просто селянин, який вигодовує вухатих велетів та возить на продаж до райцентру. Що потрібно було би вашому селу? От сьогодні там говорять, що до села немає ніякої уваги, абсолютно. Що би треба було зробити, ну, скажімо так, щоб село не вимерло як? Робочі місця, от і все. Робочі місця треба, щоб більше, скажімо, нічого не впливає на те, щоб село не вимирало. От ви займаєтеся кролівництвом, ви собі самотужки це все придумали? Правильно, відкривався, так само був підприємцем, все закрився. Того, що в нашій державі бути підприємцем, скажімо, ті людині, яка сама все вирощує, яка сама все повністю на своїм, скажімо, на своїх коштах, на своєму всьому, в нашій державі просто неможливо. В нашій державі тільки можна раді то купив, продав, на тім накрутив, от і все. Якщо поставили мені податок той самий, що магазини мають, що він привіз тільки і вже рубель 2 накинув, а мені поставили то, що я сам вирощую. А вам, щоб виростити такого от кроля великого, скільки треба потрудитися? Ну, скажімо, цьому кролю рік якраз. Це йому рік. Ну, скажімо, корма, прививки, 2 рази на рік треба прививки зробити, крім того, що взяти якийсь комбікорм трошки для підтримки, бо на простих кормах, так, ячмінь, кукуруза, сіно, овес, тяжко, щоб мати такі кролі. Треба брати, а мінеральні підкормки, вони дорогі дуже.
То я кажу, от чого зараз мало кроководів? Це ще просто лишилися ті люди, які з дійства займалися. Кому це до душі? Тут в Кам'янці, скажімо, ну, чоловік 10 набереться в всьому районі, які такі займаються от іменно породами, займаються які ще. Це все через податки? Фактично, зараз немає ні одного чоловіка, який є тут на Слобідсько-Чувецькій. Ну, у них таке производство м'яса просто. Там нема породи, там просто производство м'яса. А іменно, щоб займалися, щоб були офіційно оформлені, нема нікого через ці податки, через це все. Та незважаючи на таке несправедливе ставлення до малого бізнесу, чоловік продовжує працювати та годувати свою родину, бо не хоче полишати ні свого Китайгорода, ні свою родину. Це ваше рідне село? Так, рідне, тут я родився. Село наше хороше, скажімо так, люди дуже хороші тут. Тут люди дуже хороші. Старе село, історію свою має, скажімо так. Було велике, гарне село, ну просто з цією перестройкою, з цим всім молодіж, з тим, що позакривалися наші основні якісь робочі місця, село розвалюється і, скажімо, осталися в основному пенсіонарі, старші люди, молодіж. Але от ви не тікаєте, наприклад, зі свого села? Ну, я не тікаю, я тримаю три штуки худоби, якісь кози, кролі, кури, от, скажімо, раді того, що, скажімо, це не сім'я, коли хтось десь за границею. Це просто не сім'я. Так само, як ця держава. Держава сильна, коли люди працюють і заробляють у себе в державі, дають державі заробити, а не другим державам. Знаєте, що сьогодні свято села? Концерт буде в клубі, ви підете? Як же ж кожен рік участвували, скажімо так. У цьому будинку на цій тихій вулиці села проживає місцева активістка і волонтерка Валентина Іваніна. В Китайгороді її знають усі. Ця жінка живе самотньо ось у цьому великому будинку, на цьому подвір'ї, але це не означає, що вона має час сумувати. Валентина Іванівна Назаришина – невтомна активістка, і знають її не тільки в цьому селі. Жінка ще 10 років тому ініціювала разом з Кам'янецькою спілкою ветеранів війни облаштування реабілітаційного центру. Бо тут, каже Валентина Іванівна, є не тільки дивовижної краси природа, а й цілюща вода. Чому цілюща, жінка показує аналізи, зроблені спеціалістами Київського інституту води, які підтвердили, вода насичена в тому числі корисним для здоров'я кремнієм. Однак в облаштуванні реабілітаційного центру відмовили, бо в селі немає газу. Це тоді ще не було нічого, не було війни. А Кам'янець наш дуже зараз військовий і дуже багато, і немає реабілітаційного центру. А в Китайгороді є якесь приміщення, де міг би розміститися? Є. А що це саме? Є, стоїть контора, стоять там є ще такий будинок сільської ради, там багато у нас приміщень пустих. Власне, через цілющі води та чисте повітря і сама Валентина Іванівна колись перебралася сюди з родиною із Вінниці. І відтоді ніхто з її рідних не мав проблем зі здоров'ям. Природа і повітря спонукали жінку зайнятися садівництвом і городництвом та все вирощене продавати в райцентрі. Щоправда, не тільки природа і повітря, а й значно серйозніша мотивація. У вдови було троє дітей, яких мати виростила, вивчила та дочекалася, коли левоченята розлетяться. Клала всю душу в діти, а діти порозходилися, а мені ж треба ту душу кудись знов класти. І я вкладаю квіти, вкладаю в сад, вкладаю, людям допомагаю в першу чергу. Це моя така місія – допомагати людям. Так чи інакше, але відтоді дотепер Валентина Іванівна, самоучка в цій сфері, вирощує в своєму саду персики, кавуни, дині, гранати, виноград, малину, ожину, полуниці, а взимку возить до Кам'янця кімнатні рослини. Возить, можливо, гучно сказано, бо до автобуса тягне важезні торби лісапетом. Діти красили його, підкрашували, вже він ні туди, ні сюди, я вже на ньому не їжу, бо вже ноги не можу задерти, але тримаю сумки, 5 сумок. Це щодня 3 точно. Здоровечі сумки і пішло. Поїхала на базар. Показую приклад, що не сидіть, працюйте, вирощуйте і робіть для сім'ї добробут і утепляйте хату, щоб зимою було тепло, вікна, щоб все було добре. В господарстві Валентини Іванівни багато є незвичайного і цікавого. І взагалі в гостях у неї почуваєшся комфортно, видно, що людина гостинна. Але нам пора уже у центр Китайгорода, бо там починається справжнє свято села.
Тим часом до сільського клубу сходиться місцевий люд послухати тутешніх музик, які вперше співатимуть на сільській сцені, бо клуб лише недавно обладнали з колишньої радгоспної їдальні. Баяніст Віктор Миколаєвич та й уся співоча капела ніяк не чекали на репетиції обласного телебачення, але швидко опановують хвилювання. Як репертуар підбирали от до цього свята? Ну, душою, щоб звеселити себе, свої душі і людські. А ви давно вмієте грати? Ну, 4 роки по класу баяна, а так по весілях, по під плотом, де хочете. Ну, я пам'ятаю, що школи. Да. Якщо сьогодні сподобається людям, як ви співаєте, будете далі продовжувати? Ми весь час будемо далі. У нас по плану далі коляди, маланка. Війна – це діло таке страшне, але людям то треба жити далі. Життя то продовжується, наші діти ростуть. У клубі керує молодий та завзятий завідувач Олександр Сажинський. Це його клопотами сьогодні гратимуть у товариському матчі три китайгородські футбольні різновікові команди, а молодь потанцює на дискотеці. Без клубу раніше як взагалі жили? Ну, люди вашого віку, молодь. Дуже скучно було, сиділи під магазинами, пили пиво. Все, а зараз? Зараз теніс, дискотеки, ось сьогодні організовуємо концерт на 9 серпня. Тепер, коли у Китайгороді є свій сільський клуб, молоді стало жити веселіше. У буквальному значенні цього слова. Тому що в вихідні вони можуть тут зібратися, піти на дискотеку, пограти в футбол на місцевому стадіоні, пограти в теніс і взагалі хоч якось культурно провести своє дозвілля. Побажаємо ж всім селянам і вихідцям із Китайгорода гарного свята. Свято в Китайгороді ще продовжується. Саме зараз десь почнеться святковий концерт, потім футбол, дискотека. Але нам уже час у дорогу. І ми дякуємо всім за запрошення тим, хто живе у селі Китайгород.